Сумне свято. День Незалежності – найвеличніше свято кожної країни. До нього готуються, чепурять міста та села, організовують святкування та урочистості. Слов'янську, звісно, є чим пишатися. Та є і такі місця, про які не хочеться навіть згадувати. Одне з них – пам'ятник героям громадянської війни. На території розташованої поряд дитячої лікарні такий-сякий порядок підтримується. А за огорожею, як то кажуть, вовки виють. Навколо пам'ятника дуже давно не ступала нога комунальника, та не прикладалася рука того ж комунальника. Все заросло височеними бур'янами та амброзією. До самого монументу не підійти. Фарба давно облупилася, напис на металевих табличках ледве вгадується. Поряд з цим пам'ятником кілька років тому встановили меморіальний камінь в пам'ять жертв Голодомору. Та і його майже не видно за бур'янами. Як ми дізналися, пам'ятник героям громадянської війни не стоїть на балансі міськкомунгоспу. Територію навкруги прибирає якась громадська організація. Та чомусь не дуже добре це робить. У телефонній розмові начальниця Слов'янського ОЖКГ Тетяна Малій нам повідомила, що у такому разі благоустроєм цієї території комунальники займуться найближчими днями. Я об'їжджала вчора, смотрю, а там взагалі не вступала нога чоловіка. От, тому дала команду, щоб вони з понеділка убрали там. Всі ж пам'ятники готуємо к 6-му. Та прибирання прибиранням, а пам'ятник героям громадянської війни таки потребує господаря. Чому за багато років його існування ніхто не взяв на себе відповідальність за нього? Це питання потребує всебічного розгляду. Сподіваємося, що порядок, який за кілька днів тут наведуть комунальники, підтримуватиметься завжди, а не лише до Дня міста.